Гроші, обіцяних державою субвенцій на охорону здоров'я та освіту, уже поступово надходять у новостворені об'єднані громади. Нині їх в області 22. Найперше, ці кошти необхідно використати на так звані захищені статті видатків, а це зарплата та оплата комунальних послуг. Залишки ж грошей, а йдеться про немалу суму, можна спрямувати на капітальні закупки. Придбання шкільних автобусів для перевезення дітей із загальноосвітніх навчальних закладів, які будуть оптимізовані, об'єднані або реорганізовані. Оновлення навчальної та матеріально-технічної бази, придбання підручників і посібників загальноосвітніх навчальних закладів за походженням з Міністерством освіти і науки, оснащення загальноосвітніх навчальних закладів засобами навчання, підключення загальноосвітніх навчальних закладів до інтернету, здійснення заходів у сфері енергоефективності та енергозбереження. Однак після недавніх урядових змін у порядку використання коштів освітньої субвенції так звані малокомплектні школи тепер потрібно буде або оптимізувати, або ж фінансувати силами лише громади. За рахунок освітньої субвенції не здійснюється з 1 вересня 2016 року фінансування загальноосвітніх навчальних закладів, крім закладів початкової школи, кількість учнів у яких становить менше 25 осіб. До того ж, встановлена чітка послідовність проведення казначейством видатків за рахунок коштів субвенції. Передусім на виплату зарплати з нарахуваннями, соціальних виплат, стипендії та допомоги. Далі на медикаменти та харчування, опісля видатки на оплату, зокрема комунальних послуг, аж потім на закупівлю. Тому при умові, якщо в органах казначейства будуть зареєстровані зобов'язання за цими видатками, які перелічені вище, і, до прикладу, залишиться непогашена заборгованість заробітної плати або нарахування на заробітну плату, то мова про проведення інших видатків, якими нагальними вони не були, не може бути. Допомога від держави – це добре, каже головний фінансист краю Сергій Пенюшкевич. Однак не слід громадам забувати і про власне наповнення скарбниць. Значна частина голів об'єднаних громад, які раніше були сільськими головами, повинні зрозуміти, що це вже не той бюджет. Це бюджет прирівнюється до міста обласного значення. І безпосередньо від голови об'єднаної громади залежить виконання бюджету. Якщо кожного дня не працювати над наповненням дохідної частини, дуже швидко ви залишитесь тільки на субвенціях. Світлана Золота, Віктор Кривий для інформаційного випуску.